вони були романтиками та вченими. Панічно боялися висоти і при цьому мріяли навчити людей любити небо. Брати Монгольф'є відкрили еру повітряного плавання і цим поклали початок довгому шляху людини до зірок. Жозеф Мішель Монгольф'є народився у 1740 році в невеликому французькому містечку Аннонії. Через 5 років на світ з'явився його брат Жак Атьєн. Їхній батько, власник паперової фабрики, намагався дати дітям хорошу освіту. Проте старший син його розчарував. Жозеф був романтичним, легковажним підлітком і терпіти не міг шкільного зубріння. В 13 років він кинув навчання і втік з дому. Юнак мріяв про сонячні луки, прогулянки на конях із дамами, але стикнувся лише із жебрацтвом та голодом. Не витримавши злиднів, Жозеф повернувся додому, щоби із мольбами про пробачення впасти до батьківських ніг. Він покаявся і ретельно зайнявся навчанням. Особливо добре йому вдавалася фізика та хімія. Етьєн, молодший з братів, також був мрійником, але на відміну від брата ріс слухняною та спокійною дитиною. Вже у молодості він став відомим архітектором. Пізніше Етьєн успадкував сімейний бізнес та набув у власність паперову фабрику батька. Старший брат Жозеф став його компаньйоном. Справа була налагоджена добре. Доходи сім'ї зростали, і у братів залишалося багато вільного часу. Вони присвячували його улюбленим заняттям – науці та мріям про польоти. Одного разу, спостерігаючи за хмарами, один із братів запропонував: «А чому б не наповнити гарячою парою кулю із полотна? Можливо, вона полетить?» Дослід виявився невдалим. Пара моментально охолоджувалася і краплями осідала на полотні. Куля не піднімалася в повітрі. Брати спробували наповнити кулю водним. Газ миттєво просочується крізь тканину. Тоді Жозеф та Етьєн виготовили паперову кулю і знову розчарування. Водень просочувався і крізь пори у папері. Як це інколи трапляється в історії винаходів, допоміг випадок. Одного разу під час званого обіду дружина одного з братів підійшла до камину. Потік гарячого повітря раптом підняв край її спідниці. Жінка, на яку всі звернули увагу, засоромилася і почервоніла. А Жозеф та Етьєн раптово зрозуміли – гаряче повітря – ось чим потрібно наповнювати повітряну кулю. І це диво! Цього разу експеримент виявився вдалим – куля полетіла. 5 червня 1783 року відбулася перша публічна демонстрація винаходу братів Монгольф'є. На центральній площі містечка Аннон зібралися тисячі людей. Над натовпом висіла величезна із триповерховий будинок повітряна куля. На ній красувався напис латиною «Ad Astra», що означає «до зірок». 8 міцних чоловіків ледь утримували цього монстра за мотузки. Жозеф скомандував відпустити. Куля вирвалася і полетіла вертикально в небо. Площа захоплено ахнула. Наступний політ Монгольф'єра, так називали винахід братів, відбувся в Парижі на початку вересня 1783 року. Видовище відвідав навіть сам король Людовік XVI, який виявив до повітряного плавання справжній інтерес. Брати підвісили до кулі кошик для пасажирів. Першими честі піднятися у повітря удостоїлися тварини, качка, півень та баран. Політ пройшов вдало, тварини не постраждали. Але не дивлячись на успіх, Жозеф та Етьєн відчували розчарування. Політ людини поки що залишався мрією. У вчених колах тим часом розгорнулася гостра дискусія про безпечність такого польоту. Непокоїлися, що через нестачу повітря на висоті люди можуть задихнутися. Король запропонував відправити у політ двох засуджених до смертної кари злочинців. Проте його близький друг маркіз Дерланд заперечив, невже велика честь першими дістатися до небес буде належати злочинцям. Полечу я. Маркіз Дерланд злетів на Монгольф'єрі 21 листопада 1783 року разом із відомим вченим Пілатом де Розьє. Свідками польоту стало багато людей. Більшість із них були впевнені, що загибель сміливців неминуча.
Але всі ці страхи виявилися даремними. Люди благополучно повернулися на землю. На братів Монгольф'є раптово звалилася слава. У Франції почалося повальне захоплення повітряними кулями, яке незабаром перекинулося і в інші країни. Але самі брати у повітря підніматися не поспішали. Обидва панічно боялися висоти. Романтик Жозеф наважився на це лише тільки один раз. Політ відбувся 5 січня 1784 року. І ледь не закінчився катастрофою. Куля раптово втратила висоту і впала. Кошик із пасажирами сильно вдарився о землю і розвалився. При цьому більше за все постраждав сам створювач аеростата. Після того випадку Етьєн заявив, що він не полетить ніколи. Він дотримався обіцянки і помер в серпні 1799 року, так і ніколи не побувавши в небі. Жозеф пережив молодшого брата на 11 років і продовжував займатися дослідженнями, заснувавши власну лабораторію. В історії відкриттів він також відомий як винахідник парашута, калориметра, гідравлічного пресу. Але Монгольф'єр і досі залишається символом прориву людини в небо.